Дима сейчас рассказал, как обычно, пошлый анекдот. Але его, как зазвичай, никто не почув. Нет, почему-то все мужчины смеются, а все женщины делают так. Ио. Ви розумієте, який це анекдот, і це означає, що саме час для вечірнього, щотижневого, інтелектуально-абсурдного шоу на каналі М1 «Поп-конвеєр Екстра». І сьогодні в «Поп-конвеєрі Екстра» для того, щоб оголосити тему, я у тебе, Поліна, як у людини, яка любить читати розумні книжки. Людина, яка останню книжку прочитала, це була аудіокнижка Кузьми «Я, Побєда і Берлін», хочу запитати. От чому в українській поезії звучить «Дурень думкою багатіє», а Деніел Карнегі каже «Думай і багатій». От як це? Як жити? Не знаю, треба спросити у вашій історії. У нашій історії? У вашій історії. Ну да, ти ж, я згоден. Отже, дурень чи не дурень? Дурак, це звучить. Гордо. Да. Дивіться сьогодні у «Поп-конвеєрі Екстра». У кого злизують свої жарти вітчизняні камеді-шоу? Все нормально, то все вплив мегапопулярного Дідзя. На що дядя Жора здатен заради грошей? Свадьба, дні рождення, юбілеї, недорого. Як наші селебритіс змагалися за статус головної дурепи країни? Да. Я хочу вам сказати, що ви також, як і я, теж дури. І як заробити на образі дурника? Ще по свіжим слідам від 1 квітня, яке нещодавно відгриміло по всій земній кулі, ми знаходимо свіженькі факти. 1 квітня 1957 року телекомпанія BBC видала в ефір сюжет про те, що в Штатах пройшов небувалий врожай макаронів. И многие из зрителей попросили выслать семена, попросили рассказать, как же получить такой же урожай. Только некоторые задались вопросом, а не делают ли макароны из муки? І з тих пір Штати сильно прогресували, і багато студентів дізналися, що макарони – це дійсно не те, що висить на вухах, а те, що роблять із злакових. Сьогодні ми знаємо, що більшість жартів на телебаченні пишуть люди за кадром. Навіть тобі, Діма? І навіть мені. Ось зараз мені передали свіжий жарт. Він говорить про те, що Джон Макс – це людина, яка якраз і займається в Голлівуді тим, що пише жарти багатьом закордонним. Это же надо иметь столько мозгов, чтобы все запомнить. Это не две пивкули, Полина, это две с половиной. Не проще ли быть просто смешным человеком? А як? Вот, видишь, наши отечественные звезды экономят на тех, кто пишет им шутки. Они просто смешные сами. Жлобы. Це коротко так це звучить. Давайте подивимося на закордонных. Не жлобы. Сьогодні сміх є чи не єдиною панацеєю від усіх траблів. Тож не дивно, що професійні клоуни стають міжнародними зірками. Про витівки команди Jackass, що любить себе травмувати перед камерою, не знають лише бабусі, у яких немає інтернету. Телевізійне шоу Jackass постійно і нещадно критикується за те, що підлітки, які намагаються повторити трюки із шоу, травмуються і помирають. Утім, це не заважає команді Jackass бути одним із найпопулярніших клоунів сучасності. Сьогодні у Голлівуді популярні коміки, що здатні постійно вражати новими образами. Саша Барон Коуен приміряв і маску тупого казахського журналіста Бората, і гея зі світу фешн Бруно, і навіть диктатора із Близького Сходу. Америка! Мистецтво перевтілення Барон Коуена сягло таких висот, що гурт Queen навіть запросив його зіграти у фільмі про Фредді Меркюрі. Утім, стрічка, що запланована до виходу на 2014 рік, побачить світ без Саші Барона Коуена. Адже він покинув проект через те, що музиканти нав'язували йому надто серйозний образ. А от в Японії усі клоуни на одне обличчя. Тому вони не змагаються за популярність і об'єдналися в телешоу, де жартують жорстоко і масово. Утім, один з них сильно виділяється із натовпу. Це Біт Такеші, більш знаний на Заході як режисер фільмів про якудза Такеші Кітано. Свою кар'єру міжнародної суперзірки Кітано починав у стриптиз-клубі у якості стендап-коміка. Смачні непристойні жарти і висміювання усього традиційного принесли Кітано і шалену популярність, і нещадну критику можновладців. Досвід клоунів світового масштабу свідчить, що сміятися не лише корисно, а й прибутково. Головне – робити це професійно.